Одещині учасники злочинної групи незаконно позбавили волі двох іноземців. Зловмисники викрали громадян Греції, катували їх, вимагаючи кошти та передачу власність кількох квартир в елітних районах Одеси. Утримання чоловіків тривало 2 місяці і лише напередодні їх знайшли правоохоронці. Більше розкажемо у сюжеті. 55-річний громадянин Греції показує поліцейським сліди від розпеченої праски та електрошокеру. Утюг? Утюгом питання спросити? Наявні пошкодження на тілі іноземця залишилися після тривалого катування групою одеських зловмисників. Коли це все почалося, вони нас сильно били. Прикладали праску, електрошокер. У мого племінника на обличчі не було живого місця. Його тіло все було в синцях і гематомах. А це його 27-річний племінник. Коли побачив поліцейських, не стримуючи сліз, одразу почав їм дякувати та радіти, що нарешті вільний. Саме цих чоловіків 2 місяці тому викрала група зловмисників з Одеси. Весь цей час іноземців тримали в заручниках і час від часу катували як фізично, так і психологічно. Вони били мене по обличчі, животі. Один з чоловіків сильно душив мене, і я думав, що помираю. Вони мене закрили в туалеті з озброєним чоловіком і вимагали, щоб ми віддали їм гроші. На моїх очах вони катували мого дядька, прикладали до нього праску. А все заради наживи та легких грошей. Чоловіки мали кілька квартир в елітних районах Одеси, на які зловмисники і кинули оком. Відтак, застосовуючи насильство під погрозами вбивства, вони змусили потерпілих переписати на них усе своє майно. Погрожували вбивством і психологічно тиснули, в результаті чого заволоділи грошима у сумі 600 тисяч євро, а також елітними квартирами в місті Одеса та іноземним автомобілем. У ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейським вдалося встановити місце утримання заручників, а також осіб, які причетні до злочину. Працівниками поліції під процесуальним керівництвом прокуратури було звільнено вказаних заручників і затримано 2 фігурантів вказаної справи, які підозрюються у викраденні та катуванні потерпілих. За даними правоохоронців, слідчі дії тривають, поліцейські продовжують обшуки та встановлюють коло осіб, які можуть бути причетними до злочину. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».